всякої скарби і спаси благі душі наші. Святий Боже, це наші, і веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, я славу Твою хилий славу, та й Твою святого Духа, Радуйся, драбино небесна,
непорочну діву, і вона зачала, а плодотворне своє лоно вчинила немовби родючою нивою для тих, що хочуть збирати плоди спасіння, співаючи «Алелуя». Бога в лоні своєму поспішає діва до Єлисавети, а дитя тієї, як тільки почуло її привітання, зраділо і заворушилось, і тим, наче пісняве Богородицю привітало. Чи тебе дівою подумав, що ти непорочна, була кимось зведена, але пізнавши, що ти зачала від Духа Святого, промовив «Алелуя». Як ангели величають Христа, що в людському тілі прийшов на світ, і поспішили до нього, як до пастиря, а побачивши Бога, як те ягня непорочне, вигадуване в лоні Марії, привітали її словами. Це земля.
Господь руками своїми людей створив, і владику в ньому пізнавши, хоч і прийняв він вигляд людський, поспішили дарами його шанувати, а благословенні з руками привітали. Радуйся, віночку чисто.
Бог з'явився на землі, як смиренний чоловік, щоб на небо піднести ті, що співають йому «Алелуя». Алелуя, алелуя, алелуя. Весь був на землі, але й на небо, але й небо нікого не відкинув, був незбагненний Бог словом, бо на це не змінюється місце перебування було, а божественним сходженням і народженням від Бога вибраної діви, що чула такі привітання. Радуйся, будь-яки світа Боги, містий Бога, радуйся, величного таїнства храму, радуйся для невірних, хто вино не чула, радуйся для вірних, поклала найвища, радуйся, пресвята полі світце сучона, подивляючи це таїнство, з вірою взиваємо. Радуйся, премудрості Божої в містилище, радуйся, провидіння Божого стаблице, радуйся, води мудреці немудрим являєш, радуйся, бо красномовці перед тобою німу. Від нас. Алелуя! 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 Ти охорона дівам, Богородице Діво, та й для всіх тих,
що до тебе вдаються, дав за охорону тебе пречиста неба і землі Творець, що в твоєму лоні поселився і всіх навчив взивати до тебе. Радуйся, дивичись від пору, радуйся, брамо спасення, радуйся, основоположниця духовної облоги, радуйся, подати Божої ласки, радуйся, бо ти відродила нас у лісі за час. Краща буде, ніщо в порівнянні з багатством милосердя Твого. І хоч принесемо Тобі, Царю Святий, стільки пісень, що зернин піску, то не зробимо нічого достойного супроти тих дарів, які дав Ти нам, що співаємо «Алилуя». Світильником стала Пресвята Діва для тих, що перебувають у темряві, бо запалила світло надприродне і провадить усіх до божественного пізнання, просвічуючи блиском людський розум. Тож вітаємо її, за те привітами. Радуйся, проміння сонця духовного, радуйся, серце світла не гасаючого, радуйся, близько кожної душі прояснює, радуйся, що страхом грому ворогів проймаєш, радуйся, бо ти світло променистим засіяєш. Величаємо і тебе, Богородице,
Як живу святиню, бо Господь, що держить усе в своїй руці, поселився в твоєму лоні, освятив, прославив і навчив нас усіх співати тобі. Радуйся, мешає Бога і Слово, радуйся, свята нація ти. Вас відвідати, разом з вами помолитися, а найважливіше відчути, що ми є однією великою сім'єю, однією церквою, однією родиною. Ми сьогодні з вами розпочали це навечір'я один з найбільших християнських праздників – свято Благовіщення Пречистої Діви Марії. Це свято, яке згадує одну історичну подію – історичний факт, як ми сьогодні сказали, Богородиці в місті Назареті. Сьогодні в Назареті археологи віднайшли і цей дім, і це місце, де ця подія відбулася. Але Гавриїл сповістив їй якусь небувалу вістку. Гавриїл, саме ім'я, означає Гебер-Ель, сила Божа. Коли архангел говорив до Пречистої Діви Марії, він не просто їй передавав якусь цікаву новину, як це часто сьогодні робить засоб масової інформації. В момент розмови Пречисту Діву Марію, діянням Святого Духа, зійшло і втілилось в неї Боже Слово. Син Божий зачався в лоні Пречистої Діви Марії. Те, що ангел їй говорив, ставалося. І ця подія, яку ми святкуємо, належить до однієї з найважливіших істин християнської віри. Коли хтось не вірить в таїнство воплочення Сина Божого, його неможливо назвати християнином. А ми, християни візантійської традиції, кожного разу, коли робимо собі знак Святого Христа, ми ісповідуємо дві найважливіших істини християнської віри. І думаю, діти, які вчаться катехізму, це добре знають, правда? Ми, як робимо знак Святого Христа, то три пальці складаємо разом, а два пальці загинаємо, правда? І це означає, що ми віримо в одного Бога в трьох особах – Отець, Син і Дух Святий. А тих два загнутих пальці означає, що друга Божа особа – Син Божий – зійшов на землю, воплотився і був разом і Богом, і людиною в одній божественній особі. А це таїнство воплочення має надзвичайно важливе значення для нашого конкретного особистого життя. Ми сьогодні живемо в дуже тяжких часах, і особливо на фронті. Дуже часто можна почути такі слова, які чують наші капелани. А де був твій Бог, коли вбили мого друга? Або коли мати ховає до гробу свого сина єдинородного, свого сина, якого привезли мертвим, і дивиться в очі тих людей, які кажуть, що вони є християни, дивиться в очі свого священника, питається, а де був Бог, коли вбивали мого сина? На це питання
не можна відповісти з точки зору якоїсь людської логіки, тому що війна є найбезглуздіша річ на землі. І неможливо цього пояснити. Але святкуючи свято Благовіщення, ми знаходимо собі з точки зору християнської віри відповідь на це питання. Бог став людиною. Син Божий став сином людським. То означає, що аж до кінця віку, поки на землі буде жити остання людина, Бог буде боліти, страждати її стражданнями. І буде радіти її радостями. З нами Бог. Це є зміст таїнства воплочення. Ми можемо сказати, що тоді у Назареті, в святі Благовіщення, людське життя стало особистим життям самого Сина Божого, другої особи Пресвятої Троїці. І тому він, його вбивають у кожному, кого вбивають. Він є ображений, його ображають в кожному, кого принижують. Його відкидають у кожній людині, яку відкидають від суспільства. А так само його шанують. Йому служать у кожному потребуючому, якому ми виявляємо милосердя. Каже Ісус Христос, те, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили. Можна сказати, що моє особисте життя стало частиною життя самого Ісуса Христа. Усі ваші труднощі, всі ваші болі і страждання стали невід'ємною частиною особистого життя нашого Небесного Спасителя. Але з нашого боку ми мусимо зробити якийсь один крок у відповідь Богові. Треба, щоб його життя, його вічне життя стало особистою частиною мого власного життя. Тому що у таїнстві воплочення Син Божий раз і назавжди взяв на себе людське тіло, людську історію, як ми сьогодні сказали. І він ніколи її не викинув із свого життя. Але як часто ми викидаємо Бога з нашого життя? І так живемо, якби Бог не існував. Думаємо, що він десь там далеко. Що він нас часами навіть не бачить. А часами навіть думаємо, що він нас не чує. Але він є так далеко, як ми самі від нього віддалилися. Тому ось так, оспівуючи таїнство воплочення, сюди апостол Павло каже, а що мене може відділити від Христової любові? Чи болі? Страждання? Навіть смерть може мене відділити від Христової любові? Очевидно, що ні. Тому свято Благовіщення є святом великої надії. Бо немає жодного людського досвіду, якому би Бог сам особисто не захотів бути присутнім. Ось що означає бути християнином і вірити у таїнство воплочення Божого Сина. Я вкотре приїхав до Харкова з таким, можливо, скромним, не дуже шумним пастирським візитом, знову ж таки, щоб життя нашої громади у Харкові стало частиною мого життя. Щоб десь наші життєві дороги постійно переплеталися, а ви відчули, що ціла наша церква вам піклується, про вас дбає. І ви знаєте, я хочу вам сказати, що я просто вражений таким динамічним розвитком нашої церкви і нашої громади. Сьогодні владика Василій мене завів до вашого храму, який будується. Я просто вражений. Ви за тих кілька років зробили більше, ніж за попередні десятиліття. І це показується, що Господь Бог діє через вас. Бо сама людина цього не може ніяк зробити. Більше того, ми навіть вже обговорили дату освячення нижнього храму.
Чи можу я цю таємницю відкрити? На саме свято Петра і Павла до України завітає найближчий співпрацівник папи щодо опіки східних католицьких церков. Це є префект східної конгрегації, кардинал Леонардо Сандрі. І 13 липня ми з ним будемо у Харкові, тут у вас. Ми дуже хотіли, будемо молитися до Господа Бога за вас, щоб до цього часу можна було довершити ці роботи в нижньому храмі, щоб цей найближчий папський співпрацівник міг побачити, більше того, взяти разом з нами участь в освяченні цього нижнього храму. Я думаю, тоді почнеться якийсь новий етап, правда, в історії нашого розвитку, нашого тут буття. Бачите, благовіщення – цей момент, коли відкриваються таємниці. Але справді, це показує, як динамічно і гарно ви тут працюєте, що наша громада вже починає виходити у Харкові з підпілля. Знаєте? Вже сьогодні суспільство починає її чути, її бачити і шанувати. Я сьогодні згадував, що таїнство воплочення дає нам християнський сенс чи розуміння соціального служіння, милосердної любові до наших ближніх. Правда? Бо ми бачимо в особі кожного страждаючого, потребуючого, самого страждаючого Христа. І те, що ми робимо потребуючим, Христос сприймає як те, щоб ми зробили йому самому. Святий Іван Златоустий каже, знаєте, ви, християни, з великим трепетом і благоговінням причащаєтеся тіла і крові Христа із золотих чаш, престолі покриті чудовими тканими золотом покривалами. Але коли те тіло Христове страждає і мерзне, і є голодне на порозі храму, дуже часто його не зауважуєте і не шануєте. Тому сьогодні невід'ємною частиною мого візиту я відвідав наш харківський центр Карітасу, нашого харківського екзархату. Я побачив тих людей, з якими спілкуємо, яким служать наші співпрацівники. Я почув різні проекти, які здійснює Карітас нашого екзархату. Я дійсно побачив, що набагато більше сьогодні ресурсів, в тому числі і фінансів, через наші церковні структури йдуть для допомоги потребуючим, ніж ми вкладаємо в мертве нерухоме каміння. Цей бюджет Карітасу неможливо порівняти з бюджетом нашого екзархату. Знаєте, це десь так 20% до 80%. Більшість нашого духовенства живе за межею бідності. Ви то добре знаєте. Але ми намагаємося послужити і будувати храм тіла Христового живих осіб, які потребують їм послужити. Незалежно від того, якою мовою вони розмовляють, до якої церкви вони ходять, чи яку релігію вони ісповідують. Це є один з важливих елементів діаконії, до того богослужіння, яке ми виконуємо не у храмі, але у просторах того великого мегаполісу, мільйонного міста, яким є місто Харків. Так само ми сьогодні відвідали військовий госпіталь у Харкові. Мені було цікаво його побачити після більше 20 років відсутності, бо я колись служив в радянській армії в Луганську. І служив я в медслужбі. Я возив хворих з Луганська до Харкова, до цього гарнізонного госпіталя. Але я побачив, як він змінився. Лікарі, медики розповіли мені, знаєте, про ці прям чудеса, які вони творять, рятуючи життя тих наших молодих хлопців. А найважливіше, що я міг відвідати тих наших поранених, тих наших солдат, офіцерів, знаєте, які на собі носять рани, які ми вважаємо є ранами самого Ісуса Христа.
тому що це є рани, які вони взяли на своє тіло свідомо і добровільно, жертвуючи своїм життям за наш український народ. Але сьогодні вінцем цього візиту все ж таки є цей акафіст до Пречистої Діви Марії. Властиво в акафісті, якби вслухалися в його слова, ми оспівуємо таїнство благовіщення. Величаємо Пречисту Діву Марію, бо саме через неї Господь сил був з нами. Саме через її так на цей Божий план Син Божий міг стати людиною. Бог міг воплотитися і стати одним з нас. Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Вічний Бог вмер на хресті, щоб знищити смерть і дати можливість смертним бути причасниками вічного життя. Це те пасхальне таїнство, якого ось ми готуємося за кілька днів переживати. Я хочу вам побажати бути добрими християнами. Щедро відкривати двері свого серця до сили Божої, яка хоче вас наповнити. Казати Богові так, Його святій волі, Його силі, благодаті Духа Святого, як це зробила в день Благовіщення Пречиста Діва Марія. Бо завдяки ось такій відкритості людини до Бога, Бог може творити чудеса. Ми бачимо це неозброєним оком тут у нашій громаді у Харкові. Я хочу вам подякувати за те, що ви любите Бога, любите ближнього і свою церкву. Будьте добрими християнами, будьте обличчям своєї церкви, і нехай ваші руки будуть тими руками усердного Бога, які тягнуться до тих людей, які є потребуючі довкола вас. Я хочу вам побажати благословенних і світлих свят Пасхи Господньої, яка є завжди святом перемоги. Перемоги правди, добра над злом. Перемоги життя над смертю. А християни, які вірять у Воскресіння і знають, що навіть коли вороги нас вб'ють, наше життя не припиняється, християни є тими, які вміють сіяти життя там, де хтось хоче посіяти смерть. Ми, християни, ті, що інвестуємо в життя. Я недавно розмовляв з одною особою, і вона мені сказала: знаєте, Владико, скільки коштує один вистріл граду? Повірте мені, жоден шахтар стільки вугілля не накопає. Тож є хтось, хто інвестує в смерть, щоб вбивати людей, інвестує у війну. А ми, християни, нашою молитвою, працею, жертвою, зусиллями, ми інвестуємо в життя. І це означає святкувати Пасху. І те життя завжди переможе, бо Христос воскрес із мертвих. Нехай та сила воскреслого Христа, яку ми ось готуємося прийняти, буде нашою надією на нашу особисту перемогу над гріхом і смертю. До наступної зустрічі. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Може, ви ще хотіли щось запитати в блаженні, що вже є? Скажіть, будь ласка, як відноситься і яка позиція греко-католицької церкви по поводу біопаспорту і ваша лична точка зору? Ми не бачимо тут жодних проблем. Тут немає жодного релігійного підґрунтя, тому не бійтеся. Є хтось, хто хоче тримати українців в постійному страху. Від усього того, що десь об'єктивно може відкривати нам двері у Європу, може відкривати нам двері у вільний світ. Я сам маю біометричний паспорт Ватикану. Тому не бійтеся. Я ще також хочу кілька слів сказати. З всеношної розпочинається якраз свято. Ми розпочали святкування Благовіщення, яке справді, як сказав блаженніший, змінило весь світ. Завдяки
благій вістці Архангела Гавриїла, Пречистій Діві. І завдяки її вірі і святості розпочалося Господь через неї розпочав спасіння людського роду. Тому це свято таке важливе для кожного християнина. Але це свято також є особливо важливим для вас, ваше блаженство. Бо саме 2009 рік також став роком Божої благовісті для вас. Саме в цей рік через руки ваших святителів Господь зіслав свою божественну благодать апостольського спадкоємства на вас. І від цього часу розпочалося ваше архієрейське служіння. Спочатку в Аргентині і згодом також як глави і отця нашої церкви тут в Україні. Ми вітаємо вас днем вашої архієрейської хіротонії і хочемо побажати вам, щоб за молитвами і заступництвом Матері Божої Господь силав на вас свою Божу благодать, щоб давав вам здоров'я, силу і мудрість служінні першого ієрарха нашої церкви на многі і благі літа. Благає літо, благає літо, благає літо, благає, сотвори, Господи, благає, благає літо, благає літо, благає літо, благає літо, благає. Велика, всі секрети розказують. Я дуже дякую. У нас є три єпископи, які були свячені на День Благовіщення. Крім мене, ще наш екзарх Луцький, владика Єсафат Говера, і екзарх Одеський, владика Михаїл Бубні. Тому завтра, як будете мати можливість, помоліться за нас за рішення, щоб ми могли гідно, достойно звершити це служіння, яке Господь Бог поклав на наші плечі. Дуже вам дякую. Добре. Ми завтра ще будемо в Полтаві. Владика ще всі не сказав секрет. В Полтаві в 11 годині ми будемо мати літургію в нашому маленькому храмі, а пізніше будемо освячувати наріжний камінь під будівництво ще одного нового храму в Полтаві. Це буде гарне свято. Так що завтра буде душпастерська наша дорога в іншому важливому обласному центрі нашого за хату, тому теж просимо про молитви, щоб Господь Бог поблагословив цей початок, який там ми будемо закладати. Бо благовіщення було початком спасіння. Так само і покладання наріжного каменя – це є початком, так? Будівництва. Легко починати, але не завжди просто є закінчити, щоб те, що ми починаємо, Господь Бог поблагословив успішно завершення. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Твою любов величати тебе буду.
Пречиця землі, покровительниця грішних, заступниця земних, радуйся вся краю. Дякую.